О 13:30 колона людей рушила від центрального входу Миколинецького кладовища до могили політв'язнів. Там поховано 1200 жертв репресій, які були замордовані НКВД-стами у 1939-1941 роках. Коли польський уряд втікав, він не знищив архівних документів, і радянська влада, вже починаючи з листопада 39-го року, використовуючи радянські документи, почала арештовувати молодих людей, членів ОУН, членів підпільної ОУН, молодіжної організації, масово арештовувалися і родини вивозились на Сибір. І якщо взяти по цілій Західній Україні, то за 20 місяців перебування радянської влади було 60 тисяч арештовано, 10 тисяч не встигли осудити і вивезти в Сибір і в табори, а 50 тисяч перед приходом Ніці в жорстокий спосіб в наших тюрмах було закатовано і розстріляно. Тернополянка Раїса Манзій щороку протягом двох десятиліть приходить на Миколинецьке кладовище, щоб віддати честь загиблим у Другій світовій війні. Ті мої всі люди, що тут загиблі, вони з Хмельниччини, вони не тернополяни були, просто захищали і так тут лишилися. А раніше вони були похоронені біля церкви тут, на Рогатці. І коли тоді церкву зірвали, їх сюди всіх перенесли. Надія Секліцька прийшла на могилу сина Назарія, який загинув на Херсонщині у 2015 році. Він був призваний, ще не було оголошено мобілізації, 3 березня 2014 року. Це тоді з Тернопільської області буквально 15 чоловік, що на воєнкомат з'явилися. Служив чесно, добросовісну службу ніс. Він був шофером зв'язкової машини. Він не був в тому підрозділі, а якийсь там кабель треба було протягнути, він ніби напередодні приїхав в обід, а вночі то сталося. І дуже, дуже хороша дитина була. Я ніколи марного слова від нього не чула. Все, мам, таке враження, що він на випередження часу жив. Священники греко-католицької та православної церкви України відправили молебні на могилах політв'язнів, загиблих у Другій світовій та російсько-українській війнах. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини.